самі зрозуміти, що... Прошу, Володимир Олійник. Обидва. Ну, момент перший, якби там не було, є на історичній території, ну це я від себе так скажу. Є на історичній території Княгинина, тому якби є прохання, якщо, ну, тобто, ті пропозиції, які давали мешканці на громадських слуханнях, вони більш-менш витримані. Тобто від хатів іде зона, ну, там, малоповерхова або скверів, і це, ну, скажімо так, ну, вже великий плюс того, що люди не настільки обмежені.